Відповідно до розпорядження голови Хмельницької обласної державної адміністрації, заборонено особистим нашим захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, а розповідання військового та службового обов'язку, які присягають сумлінну працю, високу професіоналізм, і поносить свого. Грамоти обласної державної адміністрації на подарунком нагороджено начальника Кам'янець-Подільського міського об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки послугу Володимира Миколаєвича. Координаторку центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області, волонтерку Зекар Наталію Михайлівну. Олександр Борисович. А також за особливі заслуги у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України та з нагоди 30-ї річниці Дня Незалежності України сертифікат на отримання квартири отримує Турченков Микола Вікторович, місто Кам'янець-Подільське. За ці 30 років громадяни України усіх національностей пройшли чималий шлях до справжньої незалежності. І за днем ми вибудовуємо свою власну державу, відроджуємо забуте роками відчуття господаря на власній землі, закладаємо підвалини успішного майбутнього, де прийде життя. Шановні подоляни, Я Оксані візьму. Патріотичним духом, сильним народом.